Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі «Актуально». Сьогодні будемо спілкуватися про те, як зберегти наші гроші і про те, які інновації Національного банку України впливатимуть на наші із вами фінанси. Про це мені розповість кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів Волинського національного університету імені Лесі Українки Наталія Матвійчук. Вітаю вас у студії. Доброго дня. Радий вас бачити. І, власне, не просто так зустрічаємося, тому що є певні інновації від Національного банку, зокрема, із тим, що курс, який був фіксований фактично там із самого початку повномасштабного вторгнення, нині трішки входить в якийсь ринковий ритм, про це теж обов'язково поговоримо, але пропоную почати із більш давніших, можливо, змін від НБУ, що стосується облікової ставки. Її знижують і говорять про те, що це позитивний момент для економіки. Чи справді це так? І що це таке, зрештою, облікова ставка? Облікова ставка – це основний інструмент монетарної політики або грошово-кредитної політики, яку реалізує Нацбанк. Сьогодні ця політика є дуже важлива, тому що вона впливає на рівень інфляції, на валютний курс, на ставки за депозитами і кредитами. Облікова ставка – це такий орієнтир ціни грошей в економіці. Тобто, чим вища інфляція, тим і буде вищою облікова ставка, і відповідно будуть вищими відсотки за депозитами і кредитами. Саме тому в 2022 році Національний банк підняв облікову ставку до досить великого високого показника, це 25%, і до літа 2023 року діяв цей показник. Він якраз був пов'язаний із високим рівнем інфляції в Україні. За 2022 рік це майже 27%. Зараз ми бачимо стабілізацію інфляції, тобто вона зменшилася до 9% річних, і вже Нацбанк прогнозує, що за результатами 2023 року вона буде меншою, ніж 10%. Відповідно, ми бачимо зменшення облікової ставки НБУ. Взагалі, щоб зрозуміти, чому її підняли, потрібно згадати от початок війни, паніку на валютному ринку. Дуже був високий попит на валюту іноземну, тому що населення намагалося свої заощадження перевести у валюту. Попит на валюту був високий, а пропозиція менша, оскільки були проблеми з валютною виручкою, проблеми з експортом. Відповідно, цю проблему Нацбанк вирішував таким чином. Він намагався підвищити привабливість гривневих депозитів. Прямо Нацбанк не може наказати банкам, що от піднімайте ставки за гривневими депозитами. Має бути якийсь поштовх для них. Цим поштовхом є облікова ставка, яка є основою формування ціни депозитів. Тобто комерційні банки підняли ставки за депозитами, бо піднялися ставки за депозитними сертифікатами. Тобто це ті гроші, які банки тримають в Нацбанку як депозити. І от такі, як регуляторі ринку. Так. І от такий ланцюжок сприяв тому, що дохідність гривневих депозитів виросла, паніка на валютному ринку зникла, курс відносно стабілізувався, інфляція зменшилася, і тому Нацбанк послідовно зменшує облікову ставку. Тобто це є швидше позитивним кроком? Так, це є позитивним кроком, бо низька облікова ставка свідчить про стабільність в економіці, про стабільність валютного ринку. І Нацбанк прогнозує, що до кінця року, можливо, вона зменшиться ще до 18%. Зараз 20, якщо я не помиляюсь. Зараз 20, так. Зрозуміло. Взагалі, далі, напевно, варто говорити про курс, тому що останнім часом це було найбільше розмов. Вже за, напевно, весь минулий рік і фактично весь цей, 23-й, люди звикли до того, що курс є фіксований, 36,57, якщо не помиляюся, і він був дуже довго таким. Зараз Національний банк послаблює цю політику в плані валюти і трошки вже починає її відпускати більше в ринок. Як це взагалі відбувається? Тому що це не зовсім вільно ще поки що відбувається. Ще не ринкова регуляція курсу, а все-таки в ручному режимі. Ну, почнемо з того, що склалось історично два механізми формування валютних курсів. Це фіксований
коли держава встановлює, і плаваючий – це на основі попиту і пропозиції. Це коли ринок сам себе регулює. Справді, в перший день війни Нацбанк встановив офіційний фіксований курс. Це було спочатку 29 гривень з копійками. Він діяв до літа 22-го року, потім він став, як ви сказали, 36,57. І до останніх днів він так і діяв. По суті, для населення він ніякого такого прямого впливу не мав. Тому що вже через 3 місяці від початку війни для населення, для готівкового ринку, Нацбанк відпустив курс. Він є гнучким. Ми це бачимо в обмінниках, ми це бачимо в банках. Тобто банки встановлюють самостійно курси валют. Так, і карткові курси, і курси в обмінниках. У цей фіксований курс він діяв на міжбанківському ринку. Тобто він особливо актуальний був для юридичних осіб, для бізнесу, для імпортерів та для експортерів, які за цим курсом купували і продавали валюту. От саме для них оці зміни і були зроблені. Чи може це означати, що найближчим часом можуть і зрости ціна в гривнях на імпортні товари, оскільки курс швидше за все навіть офіційний зростатиме? Так, ну, почнімо з того, що цей режим, його називають керована гнучкість, так? Тобто це ще не плаваючий курс, не повернення, це такий перехідний етап. Він діє всього 4 дні, тобто зарано робити якісь такі глобальні висновки, але вже за результатами цих 4 днів торгів певні висновки зробити можна. Досі Нацбанк є основним продавцем валюти на міжбанківському ринку, тому що її не вистачає. Попит більший, пропозиція менша. Чому? Тому що експортери досі притримують свою валютну виручку. Вони до тих пір, їм невигідно було продавати валютну виручку за курсом, який є менший, ніж ринковий. Вони втрачали кошти. Імпортерам вигідно, тому що вони купляли валюту для своїх потреб за нижчим курсом. Завжди при формуванні валютного курсу держава повинна знаходити таку золоту серединку, задовольнити потреби і експортерів, і імпортерів. Так от, за ці 4 дні роботи Міжбанку імпортери купляли валюту, але експортери поки що не поспішали її продавати. Вони очікують вищого курсу. Тому сьогодні Нацбанк, так само як і раніше, продає валюту і задовольняє попит на неї. Ви доволі правильно підмітили, що є ризик для ризик з точки зору імпортерів, ймовірність, що вони всі свої ризики, негативні очікування будуть закладати в ціну товарів та послуг. Це теж експерти прогнозують. Чи можете ви спрогнозувати, я знаю, що це дуже складно, але все ж, яким буде курс? Це швидше як прогноз погоди, ну але... Ну, прогноз погоди, мабуть, простіше спрогнозувати, як валютний курс, особливо в умовах України. Це така невдячна справа. Дуже багато факторів впливає на валютний курс. Сьогодні одні, завтра інші. Є такі, які передбачити неможливо. Але більшість експертів, яких я от читаю, вони все-таки зводяться до того, що повільна девальвація гривні буде. Тобто 38-40 – це цілком ймовірно до кінця року очікувати. Це навіть за курсом НБУ? За курсом НБУ це все залежить, знову ж таки, від роботи Міжбанку. Сам Нацбанк прогнозує, що потрібно тиждень-два часу, щоб валютний ринок, міжбанківський ринок звик до цього нового механізму ціноутворення. Гаразд, а чи зможе Національний банк довго підтримувати цей курс? Адже, коли ви кажете, що він продає валюту, наскільки я розумію, це йдеться про використання золотовалютних резервів. Так, ну це таке доволі складне питання, хоча їх в нас багато, 40 наразі, мільярдів, так? Наразі 40 мільярдів доларів, це такий максимум, до війни в нас тільки не було, але
великі кошти йдуть кожного дня, аби задовольнити цей попит на валюту. Угу. Тобто, якщо він буде великий, то ці золотовалютні резерви швидко і будуть використані. Угу. Тобто, дійсно, великі кошти Нацбанк, дуже великі кошти, не може постійно використовувати, аби стримувати курс і аби він був фіксований. Чи може ось ця величина золотовалютних резервів теж так само впливати на економічну стабільність країни? Величина золотовалютних резервів – це, знаєте, такий чинник, який не завжди свідчить про те, чи в країні все добре, чи погано. Оскільки в нас сьогодні ситуація досить складна, а золотовалютні резерви в нас високі. Але це все завдяки допомозі. Так? Тобто, поки вона є, то будуть і золотовалютні резерви, і буде можливість така суттєво впливати на валютний курс. До речі, Нацбанк сказав, що він і далі буде стримувати коливання валюти, тобто він може або не допускати сильного знецінення гривні, або не допускати сильної девальвації. Тобто він і далі буде впливати на курс, на валютний курс. Тобто в цьому і полягає суть оцього цього режиму керованої гнучкості. Тобто ніби курс офіційний кожного дня буде новий, залежно від того, яка ситуація на міжбанку. А з іншої сторони, ну важко говорити, що це ринковий курс. Це не ринковий курс. Так само регулює його Нацбанк. Тоді, враховуючи вже всі нюанси, які ми з вами обговорили, а чи варто взагалі було переходити до цього гнучкого курсу? Адже, по суті, майже нічого не змінюється. Нацбанк як продавав валюту, так і продає далі. Ну, почнемо з того, що ще на початку війни Нацбанк сказав, що фіксований курс – це є тимчасове явище. Угу. Це не може бути довгий час інструментом монетарної політики в країні з ринковою економікою. Того, що це і додаткові витрати, і це спотворення ринкових механізмів. Ще влітку Нацбанк оприлюднив стратегію валютних пом'якшень. І там перехід до цього режиму – це був таким перехідним кроком. Тобто ми повинні розуміти, що Нацбанк готується просто до того, аби перейти в майбутньому до плаваючого курсу, повернутися до плаваючого курсу. Це і є вимога Міжнародного валютного фонду, і це передбачено довгостроковою і середньостроковою політикою Нацбанку. Ми затрошки з вами поговоримо про те, як зберегти все ж таки свої гроші, чи то на депозиті, і зрештою на якому, чи на гривневому, чи на доларовому. Але хочу уточнити той момент, який теж так стосується, напевно, регуляції ринку і більше комерційних, напевно, банків, адже йдеться, що, можливо, може на законодавчому рівні буде впроваджено податок на надприбутки банків. Чи можете ви пояснити цю ініціативу, про яку йдеться в медіа, і що вона означатиме для звичайних людей? Почнемо з того, де взялися в банків прибутки, надприбутки. Під час війни бізнес, ми бачимо, страждає, тобто маємо падіння ділової активності, багато негативних явищ в економіці, але банки, як це не дивно би звучало, так, для більшості, в 2023 році отримали надприбутки. Вони такі надприбутки мали і в 2021 році, і в 2023. В 2022 було деяке погіршення фінансових результатів. Це пов'язано з тим, що комерційні банки мали дешеве рефінансування від Нацбанку, тобто дешеві кредити. Вони їх вкладали або в ОВДП, облігації внутрішньодержавної позики, таким чином фінансуючи дефіцит держбюджету, або зараз вони також вкладають їх в депозитні сертифікати Нацбанку. Це така політика Нацбанку, спрямована на те, аби усунути профіцит ліквідності в банківській системі, тобто вона є ефективною. Поясніть, будь ласка, ось цей момент. Профіцит ліквідності означає, що в банків сьогодні є достатньо коштів, але немає об'єктів для того, аби вкласти ті кошти, тому що кредитування обмежене, призупинене. Тому, аби зв'язати оцю гривню, оцю грошову масу, Нацбанк залучає
ці кошти на депозитні сертифікати. І банки таким чином, ну, ніби на рівному місці, утримують надприбутки. Вже порахували навіть наші законодавці, скільки це коштів може принести до бюджету. Це мінімум 10 мільярдів додаткових надходжень. Є як аргументи «за», тобто банки можуть заплатити цей податок, того, що вони мають дуже великі прибутки. І, звичайно, що аргументи проти. Оскільки велика частка банків в Україні – це є державні банки, тобто буде перекладання коштів з однієї кишені в іншу. Також це... Тут, напевно, варто пояснити, що державні банки, такі як Ощадбанк, Приватбанк, тепер вже Сенс, Укргаз і, можливо, ще... Укрексім ще є державні. І ще є один, ні? Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк і Сенс. 5. А, ось 5 банків, а вони в будь-якому випадку весь свій прибуток з податками чи без направляють в уряд. Тобто так чи інакше. Тоді чи є сенс в цьому, власне, податку додатковому? Бачите, в нас наша політика банківська, вона тісно пов'язана в даний момент із податковою політикою. Тобто ще стоять завдання наповнити бюджет, оскільки, враховуючи от останні розмови, так що ми не можемо бути впевнені, чи буде в нас далі підтримка навіть з боку Сполучених Штатів Америки. Ми всі чули, який оборонний бюджет в Росії, який в нас. Тобто ми повинні також думати про те, як наповнити бюджет своїми джерелами коштів. Ну і наші законодавці із цієї точки зору розглядають цей законопроект. Іншими ризиками можуть бути це перекладання оцього податку на клієнтів, тобто на фізичних, на юридичних осіб. Тобто банки можуть підняти комісії, можуть підняти вартість обслуговування, тобто це може негативно вплинути на клієнтів цих банків. Власне, наступне – це перейду до збереження коштів безпосередньо нас, звичайних громадян. Як це правильно зараз зробити? Чи варто користуватися депозитами, чи, можливо, купувати ОВДП, про які ви згадували, чим займаються, власне, і банки взагалі в Україні, купуючи їх в уряду? Взагалі, дуже є багато об'єктів для інвестування, і це депозити. Якщо депозити, то потрібно визначатися, це валютні чи гривневі депозити, і ОВДП, і нерухомість, і золото, і цінні папери. Давайте тоді по черзі. Почнемо депозитів, власне. Давайте. Чи є вони зараз вигідними із врахуванням того, що, так як ви сказали, трішки ставки зменшуються через зменшення і облікової ставки, про що ми говорили? Депозитні ставки у 2022 році були суттєво менші, ніж у 2023, а рівень інфляції суттєво вищим. Тому що в минулому році депозити були невигідні з точки зору збереження платоспроможності коштів. Так? Ставки за депозитами в найбільших банках складали 7-8% річних. Інфляція 27%. Зрозуміло, що лише частково вони покривали інфляцію. Плюс депозити в нас оподатковуються. Відсотки від депозитів оподатковуються за ставкою 18% податок на доходи фізичних осіб, 1,5% військовий збір, разом виходить 19,5%. Тобто ефективні ставки, реальні, були ще менші. В 2023 році зараз ставки за гривневими депозитами складають 14-15%, інфляція менше 10%. Тобто вони стали більш вигідні. Тільки питання в тому, що частка строкових депозитів зараз є меншою, а більшою частка депозитів до запитання. Тобто це ті депозити, які можна в будь-який момент часу забрати, поповнити вклад. Але на них менший відсоток. На них менший відсоток, так. Але багато хто обирає між постійним доступом до грошей, так, і можливістю їх використати, над тим, що отримати дохід. Все-таки фактор нестабільності і ризику впливає на ці доходи. Валютні депозити, вони набагато менш вигідні,
Тобто це 0,1% річних, може бути 0,01%. Максимальні ставки сьогодні – це 1,5-2% річних за валютними депозитами. То чи варто все ж таки використовувати цей інструмент зараз, чи можете дати конкретну пораду? І який з них обрати? Тут же кожен вирішує для себе, які цілі людина ставить перед собою. Якщо постійний доступ до грошей, вона може їх розмістити на депозиті до запитань. Якщо от є така впевненість, що гроші можуть знадобитися, так, на купівлю чогось. Тобто швидше, ніж через 3 місяці, так? Так, тоді краще депозити до запитання. Якщо ці кошти точно не знадобляться, бо є інші гроші, які можна використати, можна їх розміщати на строкові депозити. Хоча сьогодні найбільш популярними є такі депозити на 3 місяці. На 6 місяців, на півроку мало хто ризикує розміщувати свої кошти. Далі, кожна людина має визначитися, в якій валюті вона буде зберігати кошти. У доларах, в євро чи в гривні. Якщо в доларах, то депозити майже ніякого доходу не принесуть, але це вже інший фактор може бути розглянуто. Наприклад, збереження. Хтось не довіряє банкам, а хтось навпаки боїться гроші зберігати вдома. В банках сьогодні гроші зберігати доволі безпечно. Того, що є така структура, як фонд гарантування вкладів фізичних осіб, всі банки українські є учасниками цього фонду. І на період війни, і 3 місяці після, повна сума вкладу гарантується цим фондом. Це стосується і гривневих, і валютних, правильно? Так, це стосується всіх депозитів. Зрозуміло. Власне, ще далі. Наступний інструмент, про який ви згадували, це ОВДП. Це облігації внутрішньої державної позики, якщо я правильно розумію. Так. Він, мені здається, не зовсім зрозумілий для більшості громадян. Тому що депозит ти поклав, ти розумієш чітку ставку відсотка, з ОВДП складніше. Чи можете пояснити взагалі от більше про цей інструмент збереження коштів? Дійсно, депозити нам звичніші. Це такий традиційний інструмент. І якщо порівняти портфель депозитів фізичних осіб і портфель ОВДП, то це в десятки разів останній портфель є меншим. Через те, що населення ще мало з ним знайома і є багато перешкод, щоб в повній мірі його використовувати. Але я почну все-таки з переваг. Бо кожного року частка населення, яка купує ОВДП, все-таки зростає. Які ж переваги ОВДП? Вони не оподатковуються. Тобто дохід за ОВДП, на відміну від доходу за депозитами, не оподатковується взагалі. Друга перевага – це вища дохідність. Якщо ставки за депозитами 14-15% річних, то за ОВДП 17-18% можуть бути. І це без податків. Тобто вони є фінансово вигідні. Інша перевага – це теж повне гарантування державою виплат за облігаціями. І до війни таке гарантування було повним, і після, і зараз під час війни, і після воно швидше за все буде. Тобто вони мають більше переваг. Чому ж населення їм менше довіряє? Тому що до війни і зараз було дуже багато комісій, бо ми особисто самостійно купити їх не можемо, ОВДП. Нам потрібні посередники. Посередниками є банки або якісь інші фінансові компанії, які мають на це ліцензію. Вартість ОВДП – це 1000 гривень, 1000 доларів, 1000 євро. Деякі банки ставлять нижню межу. Тобто менше цієї межі ви через цей банк купити ОВДП не можете. Це, наприклад, може бути 50 тисяч гривень, 400 тисяч гривень. Тобто люди, які мають певний достаток, так, можуть лише вкласти гроші в ОВДП. Хоча є банки і фінансові компанії, які не ставлять таких вимог. Тобто можна поштучно купити по 1000 гривень, не обов'язково одразу 50 чи то більше. Так, просто треба знайти таку компанію, яка вам надасть послуги посередництва. Можна купляти ОВДП через Дію.
Тобто ви також визначаєтесь, яка валюта вас цікавить, чи долари, чи євро, чи гривні, на який термін ви готові вкласти кошти і чекати. Терміни облігацій бувають навіть до 5 років. 2-3 роки, 1,5 роки. Але розірвати їх достроково неможливо. Чи можна їх продати? Є облігації, які на вторинному ринку обертаються. Тобто їх теж можна продати. Якщо з якихось причин ви передумали чекати до терміну погашення. Навіть є банки, де ви купуєте ОВТП, і в цьому ж банку ви можете їх продати. Тобто під час воєнного стану суттєво спростили механізм купівлі ОВДП, зменшили комісії. Тобто якщо пошукати, навіть і не особливо шукати, можна знайти взагалі без комісій, без мінімального платежу і придбати ОВДП. Є військові облігації, які йдуть на фінансування наших Збройних сил, тому це не лише об'єкт інвестування, але і спосіб підтримати нашу армію, наші Збройні сили. Як казав військовий, який приходив до мене у цю студію, все ж таки, з його слів, найкраща інвестиція зараз у ЗСУ. Також ви ще говорили, що можна зберігати власні кошти за допомогою золота, нерухомості і інших інструментів. Чи є вони зараз дієвими, враховуючи нестабільність, якщо коротко? Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про нерухомість, це має бути певний обсяг капіталу, так, для того, щоб вкласти в нерухомість. Тобто йдеться про певний відсоток людей, які ці кошти мають. І тут теж дуже великі ризики, пов'язані все-таки з нестабільністю. Бо нерухомість – це те, що нас все-таки прив'язує до певного місця, так. Це такий актив, який не завжди швидко вдасться реалізувати. Тобто кожен же має зважати на ризики, які є, а вони, думаю, всім відомі. Золото – це теж такий актив, доволі складно сьогодні інвестувати в золото, того, що це мають бути злитки, так, золоті злитки. Їх продають не всі банки, не всі банки купують. Воно має зберігатись в певних умовах, в певному упакуванні. Якщо ви там, не дай Боже, зробите якусь царапинку, вже це вас приймуть назад як брухт. Тобто це теж є певні ризики, є моменти, коли є ріст, є моменти, коли падіння. Тобто це такий актив, такий об'єкт інвестування, який використовують одиниці. І, власне, вже інший інструмент, швидше не відкладання, не заощадження коштів, а, напевно, витрачання тільки чужих – це про кредити. Попри складну ситуацію і те, що ви говорили, що вони обмежені, все ж якась частка їх є на ринку, зокрема для бізнесу є державна програма кредитування і останнім часом активно працює програма іпотечних кредитів на купівлю житла. Чи є це позитивною ознакою взагалі економічного стану в країні? Чи це, знову ж таки, швидше така інвестиція від уряду в економіку і в людей? Почнемо з того, що на початку війни кредитування взагалі було призупинено. Це стосується і фізичних осіб, і юридичних осіб. Думаю, всі пам'ятають, як майже всі банки позакривали кредитні ліміти, так, коли тільки війна розпочалась. Деякі через кілька днів повернули, деякі повернули пізніше. Юридичних осіб перестали кредитувати спочатку, тому що банки, зважаючи на ті всі ризики, не хотіли брати ці ризики на себе, так? Тому що дуже була висока ймовірність неповернення. З одної сторони, банки не хотіли брати на себе ризики, з іншої сторони, і позичальники добре зважали, чи варто брати їм кредит, який невідомо, чи їм вдасться повернути. Трохи згодом ситуація, коли покращилась, кредитування було поступово відновлено, але про ті обсяги кредитування, які були до війни, сьогодні не йдеться. Сьогодні більшість кредитів, які надаються, це кредити за державними програмами підтримки.
5-7-9, наприклад, це є така програма. Це для бізнесу. Для бізнесу, за пільговими ставками. Багато кредитів надається аграріям, надаються торгівельним підприємствам та промисловості. Якщо в 2020 році частка кредитів, які були видані за цією програмою, становила 5%, то зараз це 26%. Тобто кожен четвертий кредит надається за державною підтримкою. І це є не дуже добре. І про це каже нам Міжнародний валютний фонд. Тобто це через те, що різницю покривається з бюджету, правильно? Так. Різницю відсотків. Так, це дорого для держави і не завжди ефективно. Є багато проблем, пов'язаних з наданням цими кредитами. Бюджет такої розкоші довго не витримає. Тобто таке кредитування свідчить не про те, що все добре в сфері кредитування. Це швидше все говорить про те, що держава намагається підтримати таким чином бізнес. Що стосується іпотеки. Іпотечні кредити – це така програма іпотечна, яка називається «Є-оселя». Вона була влітку розширена. Раніше це було 3% для медиків, для освітян, науковців. І військових. Сьогодні її розширили, будь-хто може взяти кредит, який вже за ставкою 7%. Це теж за рахунок коштів бюджету, тому що в банках, які не є партнерами, на звичайних умовах надають такі кредити іпотечні, ставка становить 15-20%. А ці пільгові кредити надаються вже за ставкою 3-7%. Тобто ми розуміємо, що це все покривається за рахунок держави. Падіння облікової ставки мало би найближчим часом здешевити кредити. І плюс МВФ прогнозує все-таки в Україні за 2023 рік ріст економіки на 3%. Тобто потенційно це може активізувати кредитування, бо тих кредитів, які є зараз, їх бізнесу недостатньо. Вони потребують більшої кількості. І про МВФ вже на сам кінець. Зовсім нещодавно їхній офіс знову запрацював у столиці. Чи є це, можливо, якимось позитивним чинником і поверненням Міжнародного валютного фонду до України обличчям? Мені здається, що так, що це є позитивний чинник. І взагалі те, що вони від нас щось ніби вимагають, реформи, так, вони беруть участь у обговоренні всіх тих урядових рішень наших, так, воно все-таки позитивний має вплив. Це значить, що нам хочуть допомагати в майбутньому, вони мають такий намір, але, як завжди, МВФ хоче щось натомість. Тобто реформи в ключових сферах, і нам вказують на це, де ми щось робимо неправильно, в тому числі в банківській сфері, в інших сферах економіки. От, наприклад, Ощадбанк до недавнього часу, до 2022 року, він не входив у систему гарантування вкладів. Це не означає, що вклади не повернулися б населенню, але гарантування було повним. Якщо в усіх банках... Там гарантія була від уряду, наскільки мені відомо, так? Повна сума гарантія від уряду. В інших банках 200 тисяч. Було так? Було. І це була вимога МВФ, щоб Ощадбанк війшов в цей фонд гарантування на загальних умовах. Тобто має бути конкуренція в банківській системі. Вимогою було реформувати державний банківський сектор, тобто зменшити частку держави, бо вона в нас більше 50%. Тобто МВФ нам щось дає, але щось і вимагає натомість. І ми маємо дослухатися до тих вимог, до тих рекомендацій. Я дякую вам за те, що відповіли на всі мої питання. Сподіваюся, що наші глядачі розумітимуть і знатимуть тепер більше інструментів для того, щоб зберегти свої кошти, ну і розумітимуть, яка ситуація, в принципі, із валютою, із кредитами, із депозитами. Дякую вам за запрошення. Дякую і вам, глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо маєте ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!